Цьогорічний захід проводять на дворі, на подвір'ї центру. Позаду мене діють 8 локацій, на яких проводять майстер-класи. Участь в них можуть взяти як батьки, так і діти. Біля кожного зі столів на кожній з локацій є певна кількість людей. Працівники стежать, аби не було масового скупчення з дотриманням карантинних норм. Захід розрахований для дітей від 6 до 12 років. Цьогоріч очікують на 150 родин відвідувачів. Ти сьогодні вже щось змайстрував? Власне, строю. Що будуєш? Покажи. Ракету. Перший етаж. А чому вирішив ракету будувати? Тому що я люблю про космос, а космос – це що ж? Тут транспорт, це ракета, космічний. В прошлом году ми теж були і в нас… В минулому році ми також були, і в нас син в гранях займається в різних секціях. Вивчає моделювання, програмування, малювання, всього потрішки. Ми завжди ходимо на такі заходи. Що робила? Розкажи, що в руках тримаєш? Машину. З чого ти її робила? Заготовила дерев'яну. Ми займаємося, ходимо в художню школу грань. Вона все любить. І малювати, і ліпити, і майструвати. Це її стихія. На майстер-класі конструювання з лего зібралися як хлопчики, так і дівчата. За участь можна отримати жетони, обміняти на призи. Будуємо різні види транспорту. І дітки вже знають, що транспорт буває і сухопутний, і водний, і повітряний. І ми все це робимо. І космічний в нас же ракета є. На кожній з локацій є дезінфектори. Особливістю цього року, зазначає директор центру грані Сергій Богданов, є більша кількість кордових моделей автомобілів і два раритетні екземпляри з фаетону. Нині на базі центру займається 2300 дітей. Керівник закладу каже, вже готові до дистанційного навчання. Ми вже опанували ряд інструментів, за якими у нас є і конференції в скайпі, і в зумі проводяться. У нас майстер-класи. Керівники гуртків, вони не сидять рівно, коли карантин. Вони записують онлайн-уроки. Ці онлайн-уроки ми викладаємо і на сайті, і в мережі інтернет, на ютубі. Діти можуть подивитися, навчитися, запитати, отримати відповідь. Ми дистанційно працюємо з дітьми, ми готові на всі 150%. Після заходу очікують отримати 60-70 заявок на вступ дітей до різних гуртків, зазначив директор центру. Маргарита Галіч, Максим Савчук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.